Існує два поняття. Це загальнонародна мова і мова літературна. До загальнонародної мови входять усі слова, вимова, наголос, граматичні форми тих слів, які використовують ті, хто говорить українською мовою, як рідною, мається на увазі, звичайно. Сюди входять діалекти, просторіччя, сленги, жаргонізми, фольклорні елементи, ну і так далі, і так далі. Як складник до загальнонародної мови входить мова літературна. Це відшліфована, яка має свої норми і яка обслуговує культурне життя нації. Тут дуже складна взаємодія. З одного боку, кожна мова, якщо вона себе поважає, вона повинна мати норми. Бо що це за мова, якщо вона норм не має? З другого боку, безумовно, що тільки в цих нормах, особливо коли йдеться про художню творчість, тільки в цих мовах замикатись не можна. Очевидно, ми до цього ще з вами повернемося. От, скажімо, чехи мають дві мови. Одна у них так звана обіцна, загальна, розмовна, інша спісовна, літературна. Ну, в художньому творі вони використовують, так само, як наші, ви знаєте, наші студенти дуже люблять писати про суржик, про студентський сленг і так далі. Бо певно, що в художньому творі не обійтися тільки чисто літературною мовою. Це буде як дистильована вода, чиста, гарна, але, мабуть, смаку природного вона не матиме. Поняття літературної мови пов'язано чітко із нормами. Тепер, що таке норма? Норма – це сукупність загальновизнаних мовних засобів, що вважаються правильними та зразковими на певному історичному етапі. Чому саме на певному історичному етапі? Через те, що норми, з одного боку, консервативні. І це дуже добре. Бо якби норми мінялися, скажімо, кожне десятиріччя, то, мабуть, важко було б спілкуватися дітям з батьками, не кажучи вже з дідами. І певно, що оця наступність поколінь не відбувалася б так, як вона відбувається. З другого боку, я підкреслюю, на певному історичному етапі, через те, що при всьому при тому мова і норми мовні з часом змінюються. Це є до певної міри теж якась умовність. Вони міняються. І те, що, скажімо, 100 років вважалося за норму, не обов'язково, щоб воно через 100 років вважалося так само канонізованою якоюсь нормою. Які бувають норми? Орфоепія, акцентуація. Тут значення розумієте, так? Орфоепія. Сукупність правил вимов літературних. Акцентуація, наголос, лексика, морфологія, синтаксис, фразеологія, стилістика. Ну, ви бачите, що список доволі таки великий, і протягом однієї лекції зупинитися на цьому всьому детально, очевидно, дуже важко. Але я намагатимуся просто те, що вважаю найголовнішим, вам сказати і наголосити. Значить, перша орфоепія. Ну, по-перше, вона невіддільна від фонетики. Ви знаєте, українська мова відзначається милозвучністю.
Ну, там на різні місця ставлять, хто на других, після італійської, то ще на якесь. У всякому разі, колись Володимир Саміленко, український поет, писав, що українська мова, звичайно, була б ще милозвучнішою, якби не було типу «хнути», «ткнути», «багати», от таких от поєднань приголосних. Але й без цього українська мова має свої засоби милозвучності. Ну, по-перше, дійсно, у нас в процентному відношенні, так, це досить показник на користь української мови, співвідношення голосних і приголосних. Але, крім того, ми маємо ще чергування. Ми маємо чергування «у» і «в». І ще? І «ї». Потім ми маємо вокалізацію прийменників. «З», «зі», «із», «ізо». Скажімо, ми можемо сказати «він» і «вона», але «вона» й «він». Так? Ми можемо сказати «мла», можемо сказати і «мла», «ржа» і «ржа», «над», «наді» і так далі. Далі, ще особливість української мови в тому, що у неї, ну, скажімо, хто каже відсутня редукція, хто каже незначна редукція. Тут фонетисти мають різні погляди, ми в такі хащі залазити не будемо, але в усякому разі можна сказати, що все-таки українська мова, якщо порівняти її з російською, вона не має тієї редукції, яку має російська мова. Тут такий короткий літературний чи ліричний, можна сказати, відступ. Були дві сестри, яких доля після революції занесла в Китай. Одна вийшла за дипломата французького, інша за дипломата італійського. От та, що вийшла за французького, після смерті чоловіка повернулася в Україну. І якщо вам трапиться десь колись побачити двотомник творів Олеся Гончара 1954 року, чи тритомник Павла Тичини 1956 року, ви побачите, що там і в одному, і в іншому портрети цих письменників, роботи цієї художниці. Її звали Таїса Жаспар. Її ви в енциклопедіях, принаймні я не знайшов, навряд чи ви знайдете. Але я мав нагоду колись із нею зустрічатися, от вона каже, що коли діти її сестри приїхали з Італії, вони дуже чітко розрізняли, ще маленькі, але вони відчували, де радіо говорить по-російському, де радіо говорить по-українському. Вони губилися, вони не знали, що таке, але вони відчували чистоту оцих от українських звуків, і вони відчували, що це, так би мовити, зовсім інша мова, і чимось вона їм нагадувала їхню італійську. Отже, у нас голосні, як правило, не міняються, за винятком. Не наголошені «е» і «и», які зливаються у подібний звук. Тобто «день мене» і «не побачиш ти мене» вимовляється абсолютно однаково. Ну, правда, у нас є магія там написання, ми знаємо, що там пишеться «и», а там пишеться «е». От. Далі «о» якоюсь мірою наближається до чого? До «у». До «у» в якій позиції? Перед складом «зозуля». «Кожу», «зозуля» перед складом «ізу» якоюсь мірою наближається «о» до «у». Тепер нам абсолютно невластиве «акання», яке ви можете почути, скажімо, на виступах у Верховній Раді або в інших наших посадових осіб, коли «потреба молоді» або ще щось таке можна почути. Далі, відсутність редукції за глухістю. У нас в кінці слова, в кінці складу дзвінки приголосні не оглушуються. Тобто є «ліз», а є «ліс», є «газ», а є «газ», є «плід», а є «плід», є «лід»,
а є від, є гриб, а є гриб і так далі. У нас цього немає. Єдине там у нас часом пишуть, що іде оглушення це кігті-нігті, але мій однокурсник і товариш Олександр Пономарів, який, безумовно, вам відомий, я на нього ще буду сьогодні, очевидно, посилатися. Він завжди пам'ятав, що моя бабуся вимовляла без всякого оглушення. Вона казала «тіхті», а не «тіхті». Тобто для нас це сім раз відмір, один раз відріж. Це в українській мові цього немає. І навпаки, коли перед дзвінками голосними, приголосно, вибачте, глухі одзвінчуються. Ну так зроблені наші вже мовні органи, що вони не можуть включитися на один звук, і вони захоплюють за собою по дорозі попередній. І хоч би як ви намагалися сказати «вокзал», ви все одно скажете «вокзал». Хоч би як ви намагалися сказати «молодьба», ви скажете «молодьба», бо воно там іде це оглушення. Вибачте, одзвінчення. Тепер ще що характерне для нашої орфоепії, це африкати. Ну, африкати це що воно таке? Тільки не ДЖ, а ДЖ і ДЗ. До речі, тут у нас читав лекцію Юрій Шевелюв, от він вважав, що це ДЖ, це перша риса, яка визначала чи визначила українську мову. Власне, це була перша риса, десь він відносився до 8-го чи навіть 7-го століття, коли оце ДЙ дало, скажімо, ходити, ходжу, родити, народжуватися, оце, власне, ДЖ, і було першою такою рисою. Другою він вважав, що це був перехід вже пізніше, в 10-му столітті, перехід ОВ і кінь, так, конь, кінь. Ми, на жаль, не маємо літер для позначення «дз» і «дж». Дехто має, скажімо, серби мають отаку «дж», хорвати мають отаку «дж», македонці мають отаке «дз». Вони користуються кирилицею, так само, як і ми, але мають там спеціальну літеру таку. Ми не маємо. Через те у нас часом відбувається плутанина, і ми що робимо? Ми кажемо «джемпер», ми кажемо «джаз», розділяємо, що є природно порушення орфоепічних норм. От треба казати «джемпер» і «джаз», «дж», «джміль», «дзеркало», а не «джміль». Це в школі часом кажуть «хома гудз», роблячи дві помилки. По-перше, замість «г» кажуть «г», по-друге, замість «з» кажуть «д» і «з». Далі ми маємо, ви знаєте, що є звук, а є фонема, правда? Скажімо, от «л» існує в нас у кількох варіантах. У, скажімо, «л» тверде, лапа, лопата, «л» м'яке, ліс перед «і», сіль, «л» нейтральне, середнє, десь перед «е» і перед «и», липа, легко, і «л» подовжене, м'яке, скажімо, зілля, зілля. І, звичайно, грубим порушенням є вимова, коли хтось каже «лекція» там, чи «лектор», чи ще що-небудь, от, намагаючись якось дотягти в лапках українську мову до якоїсь іншої вимови. Далі, особливістю української мови є те, що ми маємо ще «г». Мені колись, ви знаєте, що в нас у Києво-Могилянській академії дуже шанується це «г». Дуже шануються. Ми пишемо магістеріум, конгрегаційна зала і так далі. Ну, справді, так воно й треба. Мені колись
Наш президент, глибоко шанований мною В'ячеслав Степанович Брюховецький, сказав, ви пам'ятаєте, як я вас в університеті Шевченка запитав, чи буде в українській абетці літера Г? А ви що сказали? Ну, я чесно признався, що я не пам'ятав, що я сказав. Але, каже, ви сказали, що вона дуже потрібна, але за нашого життя навряд чи вона буде. Ну, дійсно, я так сказав, я перевів це на жарт, сказав, людині властиво помилятися. От, дійсно, в той час, коли в 33-му році цю літеру зняли з української графіки, з української абетки зняли цю літеру, то важко було подумати, що хтось її знову відновить. Як ви пам'ятаєте, потім уже за радянських часів словник Грінченка був переведений, і там усі слова із літерою «Г» перетягли на «Г». Потім, коли вийшов 11-томник, словник української мови, там природно вже літера «Г» не було. Але коли тепер Яременко, Василь Яременко і Оксана Сліпушко уклали новий тлумачний словник, власне, на базі того 11-томника, то вони звідти взяли ті слова, які вважали за потрібні, і перенесли на літеру «Г». Значить, ця літера безумовно потрібна. Ми тепер дещо нею захоплюємося. І багато хто видає словники, намагається як можна більше цих слів на літеру «Г» туди назбирати. Справа не в тому, справа не в кількості. Вона потрібна навіть уже заради того, що є грата, є грати. Це різні речі, так? Є гулі, а є гулі. Є гніт, а є гніт. Є клей, а є глей. І так далі, і так далі. Так що вже навіть заради цього літера потрібна. Знову ж таки, повертаючись до практики наших сусідів, можу сказати, що, наприклад, поляки, ви знаєте, користуються тільки отаким «В», так, у них. Але в їхньому абецадлі є отаке «В». Чехи, навпаки, користуються тільки таким, але мають таке «В». Для чого? Ну, одні для того, щоб написати «Вольт» хоча б, а інші для того, щоб написати «Ват». От. Мають вони таку літеру «К», мають вони «Х», хоч у них вона і не вживається, і так далі. Тобто це справа не в тому, скільки цих слів буде, справа в тому, що просто ця літера необхідна для розрізнення. Знову таки пошлюся на Володимира Самійленка, який колись писав з приводу цієї літери, що ж нам робити. Багато хто каже «газета», «генерал». Він каже, як ми так будемо вимовляти, то всі подумають, що ми закидаємо по-московськи. Ну, дійсно, воно нібито виходить із іншим акцентом – «генерал», «газета». Я думаю, що тут, знову ж таки, боятися нічого не треба. Порівняйте латинське «аргентум» – «срібло», у французькій мові це «аржан», у італійській «ардженто», у іспанській «архенту». Тобто у різних мовах ця літера дала інші рефлекси. А нічого страшного не буде, якщо ми до тих слів, з якими вже звикли оперувати, які ввійшли вже в нашу мову, не таке буде страшне відхилення, коли це «г» буде йти як наше природне «г». Ну, я такий, пам'ятаєте, віршик, щоб запам'ятати найуживаніші слова. Гава на ганку гудзик згубила, агру спом'яла, гулю набила, геть закусив її, гвалт підняла, бідна сьогодні гава була. Такий трагічний віршик. Значить, що тут треба пам'ятати? Тут і це знову ж таки обстоює чітко по номарів. До речі, ви можете звернутися, в нього вийшло окремим виданням про фонему «г», і у
книжці «Культура слова». От тут теж є розділ, спеціально присвячений цій літері «Г», і додається словник, в яких рекомендується вживати літеру «Г», в яких не рекомендується. Він категорично не рекомендує вживати у грецького походження, оскільки греки, так само, як і ми, гекали, у них «Г», тобто ці всі гідрограф, ген, генетика, гідро, гомо, гетеро і так далі. Голографія, звичайно, має писатися через два «Г». У новітніх вже словах пізнішого запозичення, якщо це з латині, якщо там іде «Г», то ми вживаємо це «Г». У власних назвах, скажімо, неправильно по-російському «Гегель» і неправильно по-українському «Гегель», бо там іде «Гегель», перше «Г», друге «Г», так само «Гюго», так само «Габсбург», «Гамбургер» і так далі. Я вам сказав, що норми міняються і, скажімо, не все те, що є у природі української мови, не все воно увійшло у ці норми. Скажімо, людина, яка природно говорить українською мовою, вона у такій позиції, наприклад, стіл, стіжок, стільки, то вимовляється як тверде. Тут елементарне правило. Якщо «і» пішло із «о» давнього, то воно залишається попереднє твердим. Тобто, де в російській мові приголосний перед тим твердим, там і український. Тобто, стол, стіл. І це свідчать всі інші форми. Стола, столом, стол і так далі. Ну, але там, де з'яття, звичайно, воно залишається м'яким, як стіна, тісто. Там нікому не спаде на думку його робити твердим. Але убийте мене, я не можу сказати, наприклад, палаців або шприців, бо не палаці шприць, а палаці шприць. Я все одно там буду вимовляти це тверде, оскільки воно в вихідній формі залишається твердим. У нас багато хто вже від цього відучився, зовсім відучився, оскільки ви знаєте, що і за теперішніми нормами наступний «і» пом'якшує попередній приголосний. І багато хто вже не зможе відчути цієї різниці, яка колись була. А була яка? Тік, тут тверде, тік, на току, там де молотять, і тік, відтекти, ніс на обличчі, і ніс, дієслово. Так що, бачите, норми не обов'язково фіксують усі ті явища, які є у загальнонародній мові. Як ви вважаєте, із оцих усіх, що тут написані, які найконсервативніші норми? Позовні. Та ні, мабуть, це таки перші орфоепії. А які найбільше піддаються змінам? Лексика, безумовно. Це ми тепер бачимо, коли скільки така лавина англійських слів пішла в українському. Прошу. І стилістика також. Стилістика теж, безумовно. А щодо, ну я вам сказав, що орфоепія тісно пов'язана із фонетикою. А тут, власне, у фонетиці ми, що українська мова прийняла, який звук? Який українці не вміли вимовляти? Ф. Ф. Дехто каже, що проєкт найновішої редакції пропонував зняти оцю літеру «Ф». Не було такого, їй-богу, не було. Франція буде Францією і має залишатися Францією, але, вибачте, Франції – Франції. І там буде «П». Справа в тому, що у нас дійсно ми заміняли оте «Ф» на що замінялося? «Хв». Або «Т», або «П». Тобто «Агафія», «Гапка». Але ж була і «Гафійка».
Була я фіка. Так? Далі. Софроній, Супрун, Афанасій, Опанас, Ефір, Етер був, Афіна, Атена і так далі. Фадій, Тадей і так далі. У нас досі дехто ще так і не навчився вимовляти цього, як чи що. Згадайте, ви, мабуть, вже не пам'ятаєте, але колись один з наших спікерів у Верховній Раді казав «перший мікрохвон». Перший мікрохвон. А моя вчителька, коли диктувала, вона ніяк не могла у початкових класах, ніяк не могла вимовити цього «фу», і коли диктувала, то так показувала «шви у боки взялося». Це значить, щоб ми писали отаке «хви», у боки взялося. До речі, тут послідовності теж годі шукати через те, що, наприклад, ми маємо орфографія, але ортодоксальний. Ми маємо пафос, але патетичний. Ми маємо там аритмія, але в російській мові рифма, от, арифметика, аритмія і так далі. Отже, це щодо першого. Я на ньому зупинився, можливо, трошки більше, оскільки це у нас із цією вимовою болюче питання. Ще хотів би, хоч уже і багато часу пішло на це, але ще хотів би звернути вашу увагу на те, що лакмусовим папірцем для української мови є «и». Ви відразу з того, як людина вимовляє оце ви зразу можете пізнати, яка артикуляційна база рідна. Тобто, коли ви почуєте, говорить Київ, Київ, ну, звичайно, це не українське «и». Чи «ми були», там «и», російське «и», українське «и», сюди ближче, ближче. Це так само дико, як по-російському казати «ми били». Воно ж теж, це ж не російське «и». Син, син, ми, ми. Наголошування, другий пункт. Акцентуація. Ну, деякі, ви з цими наголосами вже мали справу, і вступаючи в академію, і на заняттях. І мали, і ще матимете. Скажімо, як де є подвійний наголос, ви знаєте. Завжди, завжди офіційно дається. Байдуже, байдуже. Навіть Степан Крижанівський колись сказав байдуже, байдуже, байдуже. Ну, але тепер третього наголосу словник не дає. Але зате в того Степана Крижанівського є інша строфа. День такий, що все навколо видно. Мов після очисної грози, але проминають небезслідно образи, образи, образи. Тут прошу. У нас українці є така тенденція, чому у нас багато подвійних наголосів, створювати ритм у мові, тобто як у вірші, так? Ну, і тому у нас через це виникають наголоси. Я не зовсім зрозумів, що? Ну, що українці, підсвідомо, коли говорять, є тенденція створювати ритм у мові, прості, ну, просто у повсякденній мові, тобто як у вірші, так іде наголошення, два наголошення. І через це в нас змінюється наголос. Тобто через це в нас виникають подвійні наголоси. Ну, я думаю, що, можливо, це більше пов'язано із тим, що, наприклад, у різних регіонах України, в різних місцях, як ви знаєте, іде наголошення різне. Наприклад, у Західному, в Галичині, там і більше наголос відсувається десь, очевидно, під впливом польської мови. От коли у нас кажуть «роблю», «ідемо», от, «кажу», от, це вважається порушенням, звичайно, норм. Але я думаю, що просто це іде від того, що у різних областях чи в різних краях
йдеться різне наголошення. Ну, неправильно, звичайно, у числівниках 14, 11, новий, хоча, знаєте, Шевченко писав сім'ї вольні і нові, але все-таки в нас, як літературний, йде новий. Потім дуже багато помилок у нас в тому літопис, рукопис, де посередині йде наголос, не літопис, рукопис, дочка, коромисло. Ви ці слова, я думаю, знаєте, і знаєте, що там йде різниця між російською мовою, скажімо, і українською. І хто, для кого природно йде російська мова, то той так і наголошує українські слова, що неправильно. Потім там 2, 3, 4, пам'ятаєте, там йде специфічна така форма, два брати, два батьки. Часом кажуть, два брати, два батьки, це дуже поширено. Але ніхто все-таки не скаже дві сестри, все-таки дві сестри. От. Я думаю, що із наголосом проблем також не буде. Тепер лексика. Лексика ускладнюється тим, що, я вам сказав, у нас багато, ну, є словники, скажімо, 11-томний, який виходив в 1971-му, 1980-му році, 11-томний словник. Є багато орфографічних словників, але якщо ви зберете їх докупи і будете порівняти, то ви побачите, що там теж одностайності такої вже дуже великої немає. Хтось вживає одне слово, і хтось вживає у значенні іншому те саме слово. От я зіткнувся, наприклад, із таким, здавалося б, елементарним прикладом. Це, ну, ви знаєте, бавовна і бавовник. Яка різниця? Бавовник – рослина, так? А бавовна – це сам матеріал, природно. Але оцей 11-томний словник, посилаючись на Івана Ле, а ви знаєте, що там, якщо певну кількість слова зафіксована, якщо письменники вживають, скажімо, там 10 разів вжите слово, воно потрапляє в словник, і там воно йде як синонім. Бавовна і бавовник. Тобто десь там за вікном поїзда росла бавовна. Те саме, колись свого часу я наївно вважав, і досі так вважаю, я не перестав бути людиною тут наївною, що обіч і обабіч – це слова різні. Нічого подібного. Я дивлюся 11-томник, дивлюсь, там написано «обабіч» – те саме, що обіч. Дивлюся словник двотомний, величезний словник синонімів української мови. Дається як синонім «обабіч» і «обіч». Дивлюся караванського словник синонімів. Те саме «обабіч» і «обіч». Ну, вибачте, якщо «обабіч» дороги стояв чоловік, то це треба, щоб він був колосом родоським, щоб одна нога була з одного боку дороги, друга з іншого. Не знаю, я, наприклад, мені це важко сприйняти, але таке є. Наприклад, в нашому цьому сучасному словниках так багато, до речі, діалектів. Але вони з поміткою. Ну так, з поміткою. З поміткою, що це діалектно. Але вони нормативні чи не нормативні? Раз словник дає, значить нормативні. Але ж, знову ж таки, я вам скажу, що словник дає і консерва. Правда, написано рідко вживане. Консерва. Ну, все-таки це ж не норма. Все-таки ж консерви, а не консерва одна. Певно, що деякі словники дадуть і приймати участь, може, ну, приймати навряд чи хтось тепер дасть. Але співпадати, мені, наприклад, математики доводять, що збігатися – це одне математичне поняття, співпадати – це інше. Я глибоко шаную математиків, я їм вірю. Напевно, що якась тут якийсь нюанс вони відчувають. Але у нас, для нас посполитих, все-таки не співпадати, а збігатися. Те ж саме відношення.
Як ви послухаєте, то скільки цих відношень, хоча відношення це елементарно, відношення ширини до довжини, величини А до величини Б, там чи ще що-небудь. Чи те саме спів вставляти, як треба? Зі вставляти. Те ж саме багаточисленний чи багаточисельний? Чисельний. Чисельний, численний і нечисленний, звичайно. Те ж саме міроприємство. Ясно, що захід, так? Те ж саме проблема в нас із активними дієприкметниками. Зараз їх активно замінюють. Ну, колись на університеті Шевченка висіла така металева табличка «Не переходьте дорогу перед рухаючимся транспортом». Ну, це, звичайно, ні в які ворота не лізе. Тепер їх намагаються заміняти, скажімо, там, завідуючий на завідувач, командуючий командувач, навіть відпочиваючий, пропонується відпочивальник, так, от, і інші. Ще одна норма зараз змінилася, коли в армії було ще пане, генерал, там, то знову були товаришу. Ну, бачите, воно, у нас було пане товаришу, панове товариство. В Тарасі Бульбі, ви знаєте, знов-таки це слово знайдете, тут нічого такого страшного нема. Між іншим, це слово є і в інших слов'янських мовах, скажімо, у чеській мові товариш, але воно значить підмайстер, як помічник майстра. А от зовсім дивно, от, наприклад, це звертання в румунській мові, товаришу пішло. Ну, це явно був такий дуже талановитий філолог, написав підручник загального мовознавства Станіслав Володимирович Семчинський. От його докторська дисертація була присвячена міжмовній інтерференції, проникненню слов'янських мов, скажімо, у романський. І там багато слів знали збирував, які під впливом слов'янських мов увійшли у румунську мову. Я думаю, що, мабуть, таким самим чином і цей товаришу увійшов. Ну, тепер наші депутати дуже люблять рахувати не тільки гроші, а й думки. Я рахую, що там він не правий. Чи там повістка денна слідуюча. Ну, знову ж таки, а наступна теж не підійде. Очевидно, така. Така. Ну, щодо наступної, ви Антоненка Давидовича, певно, знаєте книжку, так? Як ми говоримо. От Антоненко Давидович вважав те, що це наступна щодо зупинки не підходить. Що наступний це більше пасує до часового якогось відрізку. Що наступний рік, наступний день, але зупинка повинна бути дальша або подальша. Але все-таки воно ввійшло як наступна зупинка, і тут при всій повазі до Бориса Дмитровича ми, мабуть, повинні визнати, що так воно є. Потім маса помилок у нас, якщо говорити у прізвищах, іде від чого. Наприклад, написали прізвище, переклали російською мовою, потім українською мовою перекладають назад. Мені колись в паспорт виписували, написали «Житнік», написали «Іскрапка». Ну, благо в мене була, ще слава Богу, була в мене попередній документ, я показав, що вони помилилися. Але скільки в нас Калініченко, Устінова, Бєлгород, Дністровський і так далі. От. Це що за лекція? Морфологія. Морфології, які там проблеми? З морфологією проблеми мішана група першої відміни. Пам'ятаєте? Гаряча каша, кимчин? Гарячою. Ага. Гарячою, але кашею. Не гарячею і не кашою. Так само проблема у другій відміні, ви знаєте, закінчення «а я у ю».
Ви це вже проходили, знаєте, що воно таке. Як правило, конкретні предметні поняття чи там терміни мають «а», а більш абстрактні мають «у». Потім оці на «р» іменники, які закінчуються, «корсар» – «корсари», але «косар» – «косарі», але «каменяр» – що буде? «Каменярі», але там буде «корсаром», «косарем» і «каменярем». Через те, власне, це і мішана група. Знову ж таки, повертаючись сюди, оскільки воно стосується як лексики, так і морфології, активні дієприкметники, скажімо, обезбарвлюючий, то як? Знебарвлюючий, так? А учий і учий що робити? Ну, можна знебарвлювати, так? Так само, як знеболювальні, а не обезболюючі засоби. Так само не металоріжучий, можна сказати, металорізний, так само вирішальний, нерішаючий, так само, що? Ну, я ж вам кажу, де порушення норм, а не всю, що ви так говорили. Тепер життєствердний, хоча скрізь зустрінете життєстверджуючий, можна без цього і обійтися. Що ми взагалі тут робимо? Я вам вас відсилаю, чи можу порекомендувати таку книжку Степан Ковганюк «Практика перекладу». Він все життя займався тим, що перекладав російську прозу українською мовою, на українську мову. Шолохова, зокрема. І от там, скажімо, коли трапляється таке речення, станицей промчав, пригнувшися конською з шеї Григорій в Тихому Дорі, то тут дуже просто замінити просто дієприкметник дієприслідником, пригнувшись до кінської шиї. Нічого від цього не втрачається, абсолютно нічого. Початкуючий поет. Поет-початківець. Назви професій. В назвах професій тут спостерігається дещо вже більше до стилістики, можливо. Але коли ми скажемо агрономша там, чи докторша, то це буде швидше дружина агронома чи дружина доктора, правда? Тобто у розмовній мові воно фігурує, але все-таки у літературній іде за чоловічим родом, хоча знаю, що зараз з'явилася низка статей гендерних, де авторки виступають, що, от, мовляв, чому це усиновити, тільки чому це там опікун і так далі. Тобто вони за дублети виступають, щоб були паралельні форми жіночого роду. Вони справді в житті вони є. Ніхто не скаже, там виступає бандурист, а скажуть бандуристка, якщо це жінка. Організаторка може бути, лікарка може бути. Але в офіційно-діловому стилі в основному ми вживаємо чоловічий рід. Тобто такий-то, такий-то. Це, до речі, Пономарів у своїй стилістиці сучасної української мови наводить цей приклад, що такий-то, такий-то присвоєне звання народний артист України. Але ніхто не скаже, виступає народний артист України Алла Кудвай. Там, звичайно, скажуть артистка. Прошу. Останнім часом, наскільки я чула, є така тенденція на поетесу казати поетка. Тобто якось це звучить дещо дивно, а наскільки це правомірно? Ну, є, звичайно, поетка, я б сказав би, можливо, більше поширена, більше в діаспорі. От. Хоча в нас і поетка, і поетеса іде. Знов таке, якщо декан, вона хто? Деканеса чи деканка? Тоді буде зовсім
комічно вечори на хуторі біля Диханки. Так. Ну, авторка, діячка, журналістка. Ну, в зв'язку з цим нічого страшного немає. Головне, якщо слово завоює собі авторитет у мові, воно буде. Це таке, воно спочатку може щось здаватися дуже дивним, але якщо воно входить у мову, в обіг, воно стає звичайним і до нього люди звикають, і нічого тут страшного не буде. Зрештою, може бути і дві форми, і поетеса, і поетка, і поет. Тобто в офіційно-діловому, повторюю, більше іде чоловічий рід, у інших стилях розрізняються чоловічі і жіночі форми. Ну, звичайно, не він швейцар, вона швейцарка, чи він штукатур, вона штукатурка. Це вже на рівні анекдотичному. Синтаксис. І що ми повинні пам'ятати в синтаксисі? Ну, по-перше, оце часто йде по, але знову ж таки, часом викидаємо по там, де, можливо, його б і не варто було викидати. Тобто, знову таки, Караванський у одній з своїх статей чи праць каже, що ну, не надається все це до чистого вимітання, через те, що видно пана по халявах, а не за халявами. Один мій однокурсник, вчився, до речі, з Пономарєвим разом на одному курсі, то він, коли освоював українську мову, то він казав, я цей фільм дивився за телевізором. Ну, я так собі уявив, що людина з другого боку зайшла і дивилася за телевізором. Так що тут, хоч є таке китайське прислів'я, щоб виправити, треба перегнути. От, але не завжди, можливо, треба все викидати, бо дійсно є такі речі, вони у народній мові зафіксовані. Скажімо, це по. От, скажімо, ще один випадок, ну це вже явно, це в наших тестах вступних завжди дається, наприклад, там Дніпро, ширший, ворсклий. Це дається як не норма. Треба як? За Ворсклу, ширший від Ворскли, ширший ніж Ворскла. Тобто тут поле досить широке, і ми можемо це все брати різні варіанти. Але знову таки, коли ми звернемося до фольклору, ми там можемо і таку форму знайти. Скажімо, що я вчора і звечора краще тебе полюбив, пам'ятаєте? Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе огорчив. Але тут зразу скільки порушень. Огорчив, краще тебе полюбив, чи ой, не спиться, не лежиться, і сон мене не бере. Пішов би я до дівчини, та не знаю, де живе, і там так товариш кращий мене, попросив би товариша, так товариш кращий мене, він дівчину одіб'є. Зразу маємо два. Одіб'є, по-перше, ж наголос, так? І кращий мене. Тобто, знову ж таки, це не те, що ми маємо, якщо воно зустрічається у мові, то це ще не значить, що воно є нормою. У зв'язку із цим я порекомендував би вам ось таку книжку «Варіанти української літературної мови». Тут, правда, було раніше написано «Варіанти сучасної української мови». Потім її заліпили. Вийшов «Варіанти української літературної мови». Це Іван Матвіяс. Книжка неоднозначна. І різне ставлення до неї було і, мабуть, залишається. Бо перше питання, що виникає, як же це так? У нас же то літературна мова, нібито ж одна. А що значить за варіанти? Але він дуже цікавий, він бере і досліджує мову різних письменників, скажімо, Слобожанщини, Полтавщини, чи Надніпрянщини, Галичини. От. І ясно, що у кожного письменника знаходяться якісь слова, які не є
з теперішнього погляду нормативи чи форми. Скажімо, ви знаєте, кличний відмінок у нас йде там Марусю, так? Марусю, але в квітки ослов'янка Марусе зустрінемо і паралельно Марусю, і так, і так. У Шевченка ми можемо натрапити окують царей неситих в залізні пута. У Лесі Українки стрінеться з брязкотом інших мечей, а не мечів. Тобто кожен письменник, безумовно, має, залежно від місця, залежно від тієї мови, в оточенні якої він виріс, він має свої форми, зокрема і лексичні теж. І я, наприклад, не думаю, що це так страшно. Навпаки, якби всі писали однаково. У нас колись була одна секретар комсомольської організації, яка коли виступала, ну вона говорила абсолютно писаною мовою, розумієте? Нібито перед нею текст лежить, і всі конструкції були як написані. І воно настільки це сприймалося неприродно, не було цього природного спілкування. Просто людина говорила так. Саме цим пояснюється, і наші студенти про це пишуть, і от ті вкраплення всякі там і суржику, і сленгу, і так далі. Для, та й ви ж це прекрасно знаєте, для природності. Далі ще, коли говорити про синтаксис, очевидно, ми повинні ще звернути увагу на тавтології. На тавтологію, скажімо, глухий тупик чи пам'ятний сувенір, чи приїхав, вибачте, запізнилася на лекцію, бо зустрічала небіжчика, який приїхав. Ясно, це небіж плюс племінник зліпилися вкупу і став небіжчик. Хоч небіжчик, ви знаєте, це покійник і навряд чи його можна зустрічати. Ну, скажімо, одержати, часом у нас вживають оце одержати щось. Ну, одержати конкретно. Ми одержуємо там, можна одержати листа, одержати квитанцію, одержати гроші. Коли освіту, все-таки краще її здобути освіту, краще дістати оцінку і так далі. Часом плутають оці форми роду, вони любили один одного. Звичайно, що коли йдеться про чоловіка і жінку, то треба вживати що? Одне одного, середній рід, звичайно, не один. Ні жіночий, ні чоловічий там не проходить. Треба вживати середній. Щодо завідувач, командувач, поширювач, я вам казав, і відповідно там йде вже і кого чого, а яким чим. Так, фразеологія. Фразеологія. Найпоширеніше, мабуть, стати у чому? У пригоді чи в нагоді? В нагоді. Якщо пригодитися, то що? Стати в пригоді, якщо пригодитися. Але трапилася нагода когось зустріти. У нас часом це плутається. Здавати екзамени, звичайно, не здавати, складати. Заключати угоду, попередити пожежу. Треба як? Очевидно, що запобігати чомусь, правда? Хворобі, пожежі і так далі, не попередити. Попередити когось можна. Там рішити задачу, розв'язати, очевидно, а вирішити, все-таки це більш вольовий такий вчинок. Вирішив поїхати кудись, вирішив відпочити, вирішив не піти на лекцію. Потерпіти невдачу. Зазнати. І так далі. Значить, щодо, я думаю, з фразеологією ви справу мали і
очевидно, що можемо на ній теж поставити Христа. І лишилася стилістика. Щодо стилістики, ви знаєте, от стилістика сучасної української мови. До речі, тут є окремий Пономарів, Олександр Данилович Пономарів. Тут є окремий розділ, який сторінка 19-36, їх кілька видань, але вони, здається, стереотипні всі, так що там сторінки будуть збігатися. Цей розділ так і називається «Норма сучасної української літературної мови». Значить, це тут ви можете взяти. Далі можете взяти його ж «Культура слова». І є ще Пилинський Микола, «Мовна норма і стиль». Це книжка, яка вийшла в 76-му році. Отже, думаю, що ви там можете знайти те, що не могло увійти із, навіть із чисто технічних таких міркувань сьогоднішньої лекції. Значить, рекомендував би вам ще подивитися на Корнія Чуковського, який написав про російську мову книжку. Вона називається «Живий як життя». «Жива як життя», «Живой як життя». Це мається на увазі, звичайно, російська мова. І там є цікавий дуже розділ про канцелярит. Коли люди як люди, але коли вони починають писати, то в них зразу якийсь цензор спрацьовує, і вони пишуть зовсім диким канцелярським стилем. Ну, там ви можете знайти цікаві такі моменти, скажімо, ну, та і в нас, можете, в магазині. Реалізація продукції відбувається з такої-то та по таку-то годину. Що значить реалізація продукції відбувається? Там одна виходить, Корнія Чуковського, каже, я вийду на дачу, а кругом зелені насадження. Ну, воно не туди, розумієте, стиль. І він наводить приклад, каже, звичайно, якщо п'ятикласник скаже, я не витримав іспиту і залишений на повторний курс, то це для нього буде дивно. Але так само буде дивно, якщо директор батькові напише записку. Ваш син там схопив двійку і буде сидіти другий рік у тому класі. Тобто кожному певній ситуації відповідає своя лексика, відповідає свій стиль. Це не значить, що якийсь там ми повинні перекреслювати із них. Ні, але просто кожна ситуація вимагає свого. От каже, нормальна нібито людина пише дисертацію, і замість того, щоб сказати, що там покійник був похований головою на схід, вона пише, у могилі був знайдений суб'єкт, орієнтований черепом на схід. Або навіть дорослий дядько підходить на вулиці до дівчинки і каже, ти з якого питання плачеш? Розумієте, це все справа мовного чуття. І, на жаль, воно часом в одних більше розвинено, в інших менше, але ми повинні його розвивати. Ну, якщо б уже так, відбиваючи підсумки, що можна сказати? Що норми, ви знаєте, не залишаються постійними, норми міняються. Те, що раніше, скажімо, було нормою, сьогодні може не бути нормою. Те, що сьогодні є нормою, завтра може помінятися, і норма буде інша. Але все-таки норми, повторюю це слово, якоюсь мірою консервативні, і це дуже добре, бо що ж це за мова, якщо вона не внормована, як вона не має якихось своїх певних сталих законів, певних форм,
І як можна сказати, можна так. Але, знову ж таки, повторюю, що коли ми йдеться про стиль художній, то тут, мабуть, що письменник більше має собі простору вибирати мовно-стилістичні засоби, ніж, скажімо, в офіційному чи офіційно-діловому стилі. Якщо є якісь питання, будь ласка, прошу. Так, зараз, ну, ви побачили, проєкт ефіром часто використовують такий нефразіалізм, мати рацію, так? Угу. Ну, але ще ніж у літературі, він не знаю, він зустрічався, звідки він прийшов? Я думаю, що, мабуть, все-таки через посередництво польської мови. Через те, що, ну, бачите, раніше у нас в українській мові переважала форма тільки. Потім стала лише, і вже тепер тільки вже навіть посунулося перед лише. Хоча у мене були знайомі редактори видавництва «Веселка», один правив усе тільки на лише, бо вважав, що то русизм, тільки. А інший все лише на тільки, бо вважав, що ліш. Це тільки, що це нібито русизм. Це дуже суб'єктивний, звичайно, такий підхід. Так само ви не зустрінете, не чує Левицького, не зустрінете слова «майор». Там тільки «сливе». «Сливе». Потім, скажімо, було «держати». Потім під впливом Галичини «тримач», «тримати». Стало вже тримати, пішло на перше місце, держати вже відсунулося на друге. От вам бачите живий приклад того, як це все відбувається, як це все міняється. Ну, мати рацію, то пан має рацію. А рацію? Ні, рацію має кум Івана, я маю автомата, так? Там рація... Ну,